України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні Україна відзначає 31-ю річницю своєї незалежності. Але наш шлях до омріяної свободи був тисячолітнім. І зараз ми знов за неї боремося. Як долаємо виклики? Далі у випуску. Вперше під звуки сирен, але все одно вільні, незалежні та згуртовані. Сьогодні у 31-ю річницю незалежності нашої України у Дніпрі на Алеї пам'яті героїв підняли прапор та поклали квіти до стели. На церемонії були присутні міські та обласні владці, рятувальники, священнослужителі. Усі привітали країну зі святом та побажали кожному, чиє серце б'ється у ритмі вільних, найшвидшої перемоги над ворогом. До цього це був державне свято, до цього це був вихідний день, до цього ми їздили на дачу, якось там спілкувалися між собою. Але тільки сьогодні, на 31-ю річницю, я вже зрозумію, що ми тільки осознали цінність цього дня. Ми переможемо і відбудуємо нашу країну. Країна повернеться до мирного життя. І все в нас буде добре. Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю нам всім миру шляхом перемоги. Поки для українців День Незалежності – свято, для рашистів – привід обстрілювати Україну ще сильніше. Про ворожі провокації у святкові дні попереджали правоохоронці. На Дніпропетровщині ніч пройшла з нескінченними тривогами та обстрілами. Окупанти вдарили по Нікопольському та Криворізькому районах, а у Дніпровський прилетіло дві ворожі ракети. У Дніпровському районі у нас було влучання двох ракет Х-22. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок сталася пожежа. Вогонь приборкали 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ракети залишили вирву діаметром 15 метрів та глибиною 4 метри. Також вночі ворог накрив Нікопольський район, вгатив з важкої артилерії та градів. У Марганці внаслідок обстрілу постраждало подружжя. Чоловіку та дружині надали меддопомогу. Вони наразі лікуються вдома. У Марганці зруйновані 2 будинки, ще понад 10 пошкоджені. Також за ніч російська орда скерувала 20 снарядів на Нікополь. Є руйнування житла. Люди, на щастя, не постраждали. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу один будинок знищений, декілька понівечено. Людей не зачепило. З ураганів ворог обстріляв Карпівську та Широківську громади. У селі Кошове перебита лінія електропередач. 3 прибічників Кремля викрили співробітники СБУ на Дніпропетровщині. Всі вони вели ворожу агітацію в інтернет та виправдовували збройну агресію Ерефії. Один з любителів руського міра, підприємець із Дніпра, активізувався після 24 лютого, бо був впевнений у швидкій перемозі окупанта і закликав зустрічати орду з квітами. 2 інших запроданця, мешканці Кривого Рогу, активно просували у соцмережах контент, який дискредитує українську владу і ЗСУ. Також зрадники закликали підтримувати російську армію. У ході досудового слідства проведено низки обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, які підтверджують протиправні дії прихильників руського мира. За усіма викритими фактами, правоохоронці зібрали достатню доказову базу для притягнення зловмисників до відповідальності. Перевести ліжка з однієї області до іншої або автобус з Польщі у Кам'янське. Недарма кажуть, українські волонтери можуть і зірку з неба дістати. Наш наступний сюжет саме про таких свідомих громадян. Як проходить День волонтерів і кому вони допомагають під час війни? Дивіться далі. Село на Полтавщині. Автобусом із Дніпропетровської області сюди приїхали волонтери. Вивантажують ліжка для переселенців з гуртожитку. Заносити нові меблі волонтерам допомагає Євген. Він переселенець з Харківщини. Вже 1,5 місяці, як врятувався з-під обстрілів. Там дуже сильно почалися обстріли. І з усіх видів аж дуже. І пришлось їхати сюди. Багато біженців, таких, як я. І от для чого потрібно каштувати. Та одними ліжками робота у волонтерів не обмежується. Далі рушають до Кам'янського, аби передати бус одному з місцевих будинків сімейного типу з ключами та документами. Ви знаєте, по житті у мене завжди красні машини. Ну, мабуть, це фартове.
Спасибо тебе за все. Машину цю везли аж з Польщі, розповідає Данило. Гроші з людей на неї не збирали. Волонтери вирішили скинутися самі. Поступив запрос о том, что людям необходима помощь с запчастями для автомобиля. Ну, в данный момент нам было проще, чем запчасти привозить, было сразу купить лучший автомобиль. То есть этот автомобиль рассчитан на 9 пассажирских мест. Тепер у цій автівці будуть їздити шестеро дітей з будинку сімейного типу. Маленький Назарчик не стримує радості. Спасибо за автобус. Теперь мы можем кататься на природу і приходіть к нам в гості. Дівчатка ж чекали на машину не менше, кажуть, півночі не спали. Допомагали матері готувати святковий стіл. Делали вареники паровые, с ливером, с мясом и картошкой. Грибы вон, голубцы. Сделали салат синеньких, там лесной салат. Им блинчики с яблоками и торт. Очень сильно волновались, мы так ждали этого приезда, чтобы все приехали. Раніше, розповідає мати, доводилось їздити у маленькому автомобілі. Місця усім не вистачало. Але про новий автобус, подарований незнайомцями, навіть і не мріяла. Звісно, цей автобус, який поміститься. Я благодарна дяді Юрі. Я б по-другому не знаю. Пусть він допомагає. Все-таки это Богом и частично отдастся человеку. Это непросто. Я воспитываю детей, тоже непросто. Он помогает. Дядя Юра, про якого каже Наталія, керівник благодійного фонду. Це його волонтери допомогли жінці. Та чоловік каже, інакше зробити і не могли. Наш фонд займається допомогою різним верствам населення. Ну, як кажуть, всіх не обігрієш, а стараємося приділяти увагу тим, кого обходить. Так сказати, ну, ті нужденні. А нужденні вони завжди є. Тим часом дітки з будинку сімейного типу вже визначились, як вперше скористатися подарунком. Кажуть, хочуть усією родиною виїхати на природу. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». По 24 гривні за 24 години. Гурт «Калош Оркестра» до Дня Незалежності оголосив про збір коштів на реабілітацію захисників з Азовсталі. Протягом усієї доби 24 серпня кожен охочий зможе пожертвувати на спеціальну банку і цим самим допомогти нашим сталевим героям. Про це розповів лідер гурту Олег Псюк. Реквізити рахунку, на який можна задонатити, «Калош Оркестра» розмістили на своїй сторінці в Інстаграм. Хлопці пообіцяли звітувати про хід збору. Донатити можна з будь-якої точки земної кулі. Йо, всім салюти, це гурт «Калош Оркестра» і ми відкриваємо збір для поранених бійців з Азовсталі 24 серпня. Збираємо з кожної людини по 24 гривні, сума, яку може кожен закинути. І ми будемо дуже сильно вдячні зібрати велику суму. Слава Україні! Героям слава! На захисті не тільки українців, але й братів наших менших. Пес-патрон – легенда розмінування і талісман чернігівських піротехніків – стає директором департаменту комунікації організації по захисту тварин UAnimals. Це вже не перша співпраця із знаменитим чотирилапим героєм. Пес-патрон зі своїм господарем розігрували свої мерчі, а на свій день народження чотирилапий сапер зібрав для порятунку тварин понад 260 тисяч гривень. Тому вибір був очевидним. Засновник організації Олександр Тодурчук зазначив, що дуже важливо усіма можливими методами доносити до українців та аудиторії за кордоном важливість порятунку тварин і як складно знайти лідера думок настільки потужного, як пес-патрон. За співпрацею патрона та UAnimals слідкуйте незабаром на їхніх офіційних сторінках у соцмережі. Дудл у кольорах українського прапора. Привітання з Днем Незалежності надходять на адресу України з усього світу. Зробила це, але по-своєму й пошукова система Google. На стартовій сторінці компанії з'явився новий дудл. Картинка у жовтих та синіх барвах. На ній зображені люди, які тримаються за руки і дивляться в небо, де великий птах несе у дзьобі синьо-жовту стрічку. Після натискання на картинку користувача перекидає на сторінку, що містить інформацію про День Незалежності. Зазначено, тематичні малюнки з'являються на домашній сторінці Google з нагоди визначних подій чи свят. Вся команда «Відкритого» вітає вас з Днем Незалежності та бажає миру, добра та спокою в країні, оселі та родині. Ми неодмінно переможемо, адже ми – мужня країна Україна.